СБУ отримала дані про воєнну тактику росіян. Получили людей від України, спрятались. Ще раз получили, знову спрятались. І так по колу. Здається, у цієї схеми є незначний недолік. Застосовувати її можна доти, доки є кому ховатися. А як свідчать перехоплені розмови окупантів, які є в розпорядженні СБУ, триватиме це недовго. Бо втрати ворога величезні. Ось що про це говорить російський загарбник, який зараз знаходиться під Маріуполем. Пиздюки получили, спрятались. Нічого не робимо. Прячемося ми нахуй. Не рятує окупантів навіть присутність загонів кадирівців. Ці йовані кадирівці, вони просто відступили і все. Все. Всім похуй. Що ж, прийшовши з мечем в Україну, вони самі підписали собі вирок. Україна обов'язково переможе. Далі вашій увазі повна версія перехопленої розмови. А далі що ви робити будете самі? Нічого. Пиздюки получили, спрятались. Нічого не робимо. Прячемося ми нахуй. Нас їбашуть нахуй. Ти хоч на связь виходи, чи? Підарався, блядь, їбаний нахуй. Говорять, блядь, все взяли. Нас засадки їбашуть нахуй, постоянно. У нас уже КамАЗов нету нахуй. Все. Ну а что делать-то? Ну, говорят, что чуть ли не вечером. Да ничего. Я счастливый, как никто. Блин. Ну ебаться уже бинтовать всех нахуй и, блядь, конечности грузить нахуй. 200-х море, просто море, блядь. Я столько не видел конечностей никогда в своей жизни, блядь. Без ноги, без руки, блядь, без головы нахуй. Я хуй его знает, блядь. Эти ебаные кадыровцы, они просто отступили и все. Всем похуй. Говорят, мы стоим ты... просто, нам прилетает постоянно, нахуй. Я счастливый, мне не прилетает, нахуй. Блин. Пиздец.